34-му каналі. Головні події середи в деталях від наших журналістів у студії Лейла Абасова. Один бив, інші знімали на відео. У Кривому Розі п'ятикласник на очах у товаришів лупцював однокласника. Вчиться казати «ні». Жалісливі шахраї видурюють гроші на касах у супермаркетах. Як працюють? Весілля у день закоханих. Близько 200 пар з Дніпропетровщини. Завтра у день Святого Валентина створять родини. Шкільний булінг у Кривому Розі. П'ятикласник побив товариша бійку на відео, відзняв однокласних хлопців. Пізніше запис з'явився на Ютубі. Деталі в наступному сюжеті. Спершу коліном по ногах, потім рукою в живіт. На цьому відео – бійка між учнями 85-ї школи Кривого Рогу. Запис з'явився в інтернеті вчора і зчинив чимало галасу. Дійшло аж до міського департаменту освіти. Узнали із сообщення ювенальної превенції. Вчора вечором. Сьогодні школа розбирається, родителі в школу визвані. А от у самій школі, запевняють, ніякої бійки між учнями не було. Хлопці товаришують, а це просто грали у штовханки, коли верталися із навчання. Так розповіли самі діти, переконує директорка Людмила Костяченко. Між мальчиками 5-го Б-класу, ця ситуація случилась 6-го числа в неурочне время, я об этом узнала 7-го числа. И сразу же в этот день по этому вопросу в моем кабинете была встреча с родителями, с детьми. В результате дети между собой помирились. Тим не менш, у справі тепер розбирається поліція. Перевіряється факт булінгу, відповідальність за який передбачено чинним кодексом про адміністративне правопорушення та тягне за собою або виправні роботи, або штраф. Якщо правоохоронці знайдуть підтвердження булінгу, батькам кривдника доведеться заплатити від 870 до 1700 гривень або ж відпрацювати 40 годин виправних робіт. Тим часом відео з мережі видалили. Тетяна Полякова, Олександр Бондаренко. Деталі. Зареєструвати немовля вдвічі швидше. Для криворіжців спростять процедуру оформлення документів на новонародженого. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому міської ради. Тепер городяни замість того, щоб йти у 8 служб, зможуть отримати папери в одній – муніципальному центрі адміністративних послуг. Зараз до пакету входить 5 послуг. А за пропозиціями наших замовників, для їх зручностей плануємо розширити до 10. Здати документи, на які можливо одночасно, у візі, не відвідуючи 8 установ. На засіданні розглянули і питання пасажирських перевезень. Зокрема, на 4 криворізьких маршрутах змінять перевізників. Конкурс проведуть на 228-му, 228А, 244-му та 302-му. На цих напрямках наразі працюють комунальні машини, придбані коштом міського бюджету. Прийняття нової маршрутної мережі стає підставою для проведення конкурсів для того, щоб виникала можливість укладення договорів, довгострокових договорів на обслуговування даних маршрутів. Тому є вимога закону обов'язково проведення конкурсів. У Кривому Розі керівниця районного відділу виконавчої служби вимагала від місцевого бізнесмена 500 000 гривень. За це гарантувала перемогу на електронних торгах, ще й обіцяла продати нерухомість зі знижкою. Посадовицю затримали, щойно вона отримала гроші за хабарництво, їй загрожує від 8 до 12 років тюрми. Вчиться казати «ні». Шахраї жалісливо видурюють гроші на касах супермаркетів. Ошуканих уже десятки. Як працює схема, розбирались журналісти деталей. У соцмережах заговорили про новий вид шахрайства. Ви розраховуєтеся на касі, як раптом до вас по допомогу звертається незнайомець. Мовляв, не може зняти гроші у банкоматі. Пропонує оплатити вашу покупку його карткою, а ви йому повернете готівку. Мошенник оплачивает и уходит с вашими деньгами. Тут же появляется второй участник и говорит, что только что пришло смс-сообщение о том, что с его утерянной украденной карты списались деньги и требует отменить покупку. В одному зі столичних супермаркетів нам розповідають, таке дійсно трапляється. Хоча за правилами ніхто не має відволікати клієнта під час розрахунку. Всі люди погоджуються,
деякі даже жахаються. Охорона просто так і каже, будь ласка, не заважайте іншим покупцям. В кожному супермаркеті взагалі є дуже багато банкоматів. Це ж 21 століття. Експерт з безпеки пояснює, шахраї тільки і розраховують на людську доброту і наївність. Є приблизно 25-40% людей, які не вміють говорити «нєт». Когда к ним обращаются за помощью, там, либо с каким-то предложением, они хотят в этом вопросе поучаствовать. Щойно з'являється другий учасник схеми. Жертва втрачає рівновагу. Здесь больше опять идет определенный психологический эффект, что тот, который появился с карточкой, окажет такое психологическое давление, возможно, угрозу физической расправы, что человек посчитает лучшим ему рассчитаться и идти дальше. У такій ситуації фахівці радять звертатися до охоронців магазину або одразу викликати поліцію. Олексій Фалін, Кирило Іванов. Деталі. Весілля у День закоханих. Близько 200 пар з Дніпропетровщини завтра у День Святого Валентина створять родини. Більш того, три раці одружуватимуть молодят аж до 12-ї години ночі. А ті, хто не встиг заздалегідь подати заявку, можуть скористатись послугою «Шлюб за добу». Запрошуємо всіх бажаючих подати заяву завтра і скористатися проєктом «Шлюб за добу». Цей проєкт вже три роки існує в нашій області і він має швидку процедуру реєстрації шлюбу. Там також присутні святкові заходи, романтична атмосфера. Спадковість, лікарська помилка або ускладнення під час пологів. Новонароджені можуть раптово втратити слух з різних причин. Батьки однорічного Ярослава з Добропілля вже не шукають винних. Усі сили кинули на спасіння малюка. Як допомогти дитині – дивіться далі. Малюк тримається за маму, щоб не впасти. Перші кроки йому даються важко. Ярослав народився на позаминулий Новий рік абсолютно здоровим. Але уже за кілька днів матері довелося пережити жахіття. На четвертій сутки нам стало дуже погано. У нас була остановка дихання. Син мало не помер у перші дні життя. Мати впевнена, до таких наслідків призвели ускладнення після щеплення. Охоронили три рази. Говорили, діти, прощайтесь. Я говорю, я не вірю, тому я не пойду. Дитину врятували, але виникла затримка розвитку. Поставили діагноз – ДЦП і туговухість. Я заметила, що у нас немає реакції на погремушки, тобто на ігрушки, на звуки. Віра присвячує життя синові, щоб поставити його на ноги. Та Ярослав поки що першого кроку не зробив, першого слова не сказав. Якщо б він повноцінно слухав, у нього, скоріше всього, що запустився б як організм, як положено, і він б вже почав тримати голову, почав сидіти. Туговухість четвертого ступеня не вилікувати. Потрібні спеціальні пристрої. Якщо б продати там квартиру, все, я кажу, нічого не одягаю, і то б не вистачило цих навіть средств, щоб купити ці слухові апарати. Віра та Олександр зверталися по допомогу у різні благодійні організації. Відгукнулися у фонді Ріната Ахметова. Наконець-то воно слухає маму з папою. Ярослав із батьками може годинами грати на вулиці. Тепер він чує репіння снігу і голоси рідних. Смотри, вот снежочек, смотри. Снежок, хочу поблагодарить Рината Леонидовича Ахметова за предоставление помощи. Наш малыш начал слышать. Протези носить лише кілька годин на добу. Та цього вистачило, щоб малюк заговорив. Коли він произносить якісь свої слова, ми навіть, я кажу, вилітаємо. Соспали там с кухни, где мы находимся. Что ты сказала? Мат у него проскакивает. Бабу. Ага, агун. Фонд Рината Ахметова підтримав Ярослава у рамках програми «Адресна допомога». Огромное спасибо фонду. Я говорю, Ринату Леонидовичу. Он помогает таким деткам и ихним родителям, чтобы они не опускали руки и шли дальше. Боролись за жизнь своего ребенка. Життєво необхідну підтримку у лікуванні отримало майже 11,5 тисяч людей. І більшість із них – діти. Наталія Луба, Марія Сергієва, Ростислав Сисоєв. Деталі. А далі у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Єнот у кальяні. У соцмережах щинився галас через тварину, що живе у Криворізькому барі. Замість куль – невидимий лазер. У Дніпрі провели турнір з лазер-тагу для дітей-атовців.
Відмова на старті. Майже півсотні претендентів на президентське крісло Центр виборчком не зареєстрував кандидатами. Деталі поцікавились, хто всі ці люди та чому їм не судилось хоча б претендувати на головний державний пост. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Відмова в реєстрації лідеру комуністів Петру Симоненку була серед найпрогнозованіших. Центр виборчком послався на закон про засудження комуністичного і нацистського тоталітарних режимів. Єдиний шанс у Симоненка міг би з'явитися, якби він пішов самовисуванцем. Не схотів, мовляв, він і партія неподільні. Та як людей підвести? 2,5 мільйони застави збирали 3 місяці. Партійні організації у нас хто 10, то 12, то 15, то 40, то 50 гривень здавали. І ось практично, чому так з листопада, прості люди, чи пенсіонер, чи безробітній. Чи повинен тепер Симоненко повернути гроші цим простим людям, ми поцікавились у правників. Коли люди давали ці гроші на выдвижение кандидатов в президенты, они ведь не требовали никакого договора. То есть фактически это является все-таки правом кандидата вернуть по его желанию эти деньги, либо не возвращать. То есть обязанности в этом случае, конечно же, нет. Повернення зібраної застави буде на совісті у колишнього атовця Тараса Костанчука від партії захисників України. Він теж дістав відмову. У його програмі угледіли пропаганду насильства. Пропонував страчувати за корупцію і зраду. Я готовий вводити смертну кару, як мінімум на період війни. А ось екс-регіоналу Володимиру Олійнику, який у 2014-му втік до Москви, 2,5 мільйони не повернуть, хоч його і не зареєстрували. Гроші за нього внесли 4 інші особи, а це заборонено. А ще політик-втікач визнав Донецьку та Луганську області окремими республіками. Дякую, постанова прийнята. Серед резонансних відмовників і Надія Савченко, підозрювана в підготовці терактів. Вона нині в СІЗО та й грошової застави не внесла. А також у поданих документах рішення політичної партії «Громадсько-політична платформа Надії Савченко» не скріплене печаткою відповідної політичної партії. Усього комісія відмовила в реєстрації 48 претендентам. Головно через несплату грошової застави. Серед них і Леся Спіріна, яка на схилі років вирішила безкоштовно позмагатися за президентську булаву. А тамада Наталя Пилипенко навіть не приховує, вирішила себе прорекламувати. У мене є своє івент-агентство, свадьби, ювілеї, корпоративи. Низка претендентів із юридичною освітою навіть намагалися в судах довести, що сплачувати 2,5 мільйони не обов'язково. А якщо і треба, то не 2,5 мільйони. А якщо і 2,5 мільйони, то не тільки безготівково. Головне – пропіаритися на слуханнях. Але найхитріше зробив адвокат Євгеній Збираник. Гроші вніс, довідку про це надав, а поки документи опрацьовували, платіж скасував. Мовляв, у законі прописано, має бути довідка про сплату. Вона є. Які ще питання? Проте ЦВК невблаганна. Зась і хитрунам, і артистам, і навіть королям. Я є король і президент Української православної нації. Я винахідник України, конструктор автоматотехніки, поет-пісняр. Оксана Марченко, Наталя Заморська, Владислав Сімілянець. Деталі. Перший, поки що єдиний дитячий садок будують у мікрорайоні Романковому, що у Кам'янському. Він розрахований на 115 місць і матиме 2 поверхи. Вже перекрили дах, встановили вікна та двері, налаштували комунікації та пофарбували фасад. Тривають внутрішні роботи, обшивають стіни та кладуть кахель. Опалюватиме заклад котельня на альтернативному паливі. На даху встановлять сонячні батареї, також облаштують внутрішній дворик із підігрівом, який не замерзатиме навіть узимку. У нас, как старший ребенок был в городе, это очень неудобно с транспортом, со временем. И ребенок устает. Ждем садика в Романково. У меня переребенок, мы возили очень далеко его. Это поднимать ребенка очень тяжело было. Ну а сейчас открывается замечательно. Я очень близко живу, мне хорошо. Сдала ребеночка в садик и поехала на работу.
Єнот у кальянні. У соцмережах зчинився галас через тварину, що живе у Криворізькому барі. Зоозахисники проти такого знущання над чотирилапим. А власники закладу запевняють, про єнота дбають добре. Чи правда це, в яких умовах дійсно живе хижак, розбиралась наша Тетяна Полякова. Наткнулась на страницу Криворожского бара, который позиционирует себя так же, как кальянная, внутри которого проживает енот. В задымленной комнате, возле клетки которого сидит посетитель и вальяжно курит кальян. Сейчас такая концепция для привлечения клиента за счет животного? Цей пост написала криворожанка Оксана Кучма. Зізнається, сама у цьому барі ніколи не була, дізналась про нього від подруги. Спочатку не повірила, що тварину тримають у таких умовах. Аби переконатись, зайшла на сторінку закладу в соцмережі. Мене возмутило те, що іменно дике животне сидить в маленькій клітці, де йому нету як розвернутися. Це не відповідає стандартам для його перебування. Дневного світу нету, нету чистого, свіжого повітря, дихає димом. У коментарях під дописом десятки гнівних повідомлень. Їх би самих в клітку засунути і сказати: «Ну ми ж вас любимо». Лично мені жалко животное. То, що вони його, можливо, люблять, я не отрицаю, але умови, в яких він живе, не підходять. Безумно жаль за покоління, яке не цінить природу і окружающий мир. Напишіть заявлення в санепідем. Що-то мені кажеться, що у них навіть паспорта на єнота нет. Зоозахисниця Галина Ткаченко каже, дикі тварини не можуть жити у клітці. Животні повинні жити так, як вони живуть в природі. Ограничувати движення не можна. Звісно, це уход, це наблюдення ветеринарного врача, це їда відповідальна, питання правильне, а головне – це движення. А це той самий єнот Нафаня, навколо якого здійснявся галас в соцмережах. Попри сумніви криворіжців, він має свій ветеринарний паспорт, достатньо їжі та вільно бігає баром. Ми кушаємо грецькі орехи, арахи сладкі. Зараз ми проявляємо свою агресію, тому що не хочемо ділитися. Власники закладу кажуть, купили єнота як домашнього улюбленця ще за декілька місяців до відкриття бару. Вдома у його розпорядженні ціла кімната. В барі ж він перебуває лише тоді, коли його ні з ким залишити. Перебуває тут невеликий проміжок часу, як правило, це понеділок-вівторок, це пов'язано з тим, з графіком нашої роботи. Кальяни в цей момент тут ніхто не курить, тому що йому, ми забороняємо курити кальяни, або ж, якщо починається там... У нас дуже багато людей, ще щось. Ми їм пояснюємо. Нафаня дійсно наш член сім'ї, і ніхто нехтувати його здоров'ям ні в коєму разі не хоче. Відвідувачі від Нафані у захваті. Кажуть, ніколи не бачили, щоб над твариною знущались. І найголовніше – це компанія Нафані. Це пушисте щастя, і з ним можна сфотографуватися і подивитися на нього. Кальяни я ні разу не бачила, щоб курили в залі, коли єнот тут знаходиться. Мені лично присутствие єнота подобається, тому що це щось нове, такого в нашому місті, по крайній мірі, немає. Оригінальне заведення. Мені кажется, тут хорошо відносяться к єноту. Ветеринар каже, єноти дуже розумні та рухливі. Однак за бажанням можуть і газового вентиля відкрутити. Тому певним чином їхню свободу таки потрібно обмежувати. Да, треба їх випускати, треба свободу всім, але тут є маленьке теж но. Вони просто шкодники, вони бандити. Їм навіть нужен вольєр для того, щоб уберечь їх самих. Вони гризуть провода. І днями такий просторий вольєр з'явився і у Нафані. Власники бару кажуть, давно планували його побудувати. Сьогодні перший раз запустили його. Треба буде додати світла. І хочемо поставити сюди додаткову витяжку. І хочемо освіжитель. Воздуха, увлажнитель воздуха. Ми читали, заказали в інтернеті. Тим часом авторка посту про Нафаню вірить в силу соцмереж. Вже заручилась підтримкою зоозахисників і хоче, аби тварину таки забрали з бару. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. Замість куль невидимий лазер у Дніпрі провели турнір з лазертагу для дітей-атовців. До імітації військових баталій долучились 17 малих. Яке воно дозвілля у камуфляжі, розкажуть наші журналісти. Максиму лише 10, а він уже знає, що таке тактика і оборона. Розказує, що треба робити під час лазерного бою. Прятатися і стріляти.
і що їм говорить, ну, де знаходиться враг. Пограти у лазертаг Максим прийшов разом із сестрою і татом. За плечима Сергія Безуглого – служба на фронті. Нині весь вільний час чоловік присвячує родині. Це цікаво, розвиваюча гра, я вважаю, і мислення, і швидкість реакції, і виховує трохи дисципліні. В минулий раз ми тут були, зустрілися з служивцями, з якими були в АТО. У нас з'явилася лишня можливість з ним пообщатися, з жінам познайомитися, дітям. Безкоштовний турнір із лазертагу для дітей атовців у Дніпрі проводять не вперше. Цього разу розважалися 17 учасників. Дане мероприятие направлено на детей. А в основном мы делаем акцент в первую очередь на участников АТО и делаем, опять же, все возможное для того, чтобы они как-то развлекались, все делали с семьями. Батьки погоджуються. Подібні заходи не тільки виховують командний дух у дітей, а й згуртовують родини. Людмила Литвиненко, Євген Лопатніченко. Деталі. І на цьому у нас все. Наш сайт 34.ua. Залишайтесь деталями. До зустрічі в ефірі.